Урізали субсидії на 8 мільярдів. Кабінет міністрів України ухвалив рішення перерозподілити державні соціальні видатки. Так, виплату субсидій зменшили на 8 мільярдів гривень. Це рішення затвердив Кабмін під час засідання минулого тижня. Більшу частину коштів, на які уряд зменшив витрати на субсидії, спрямували на погашення дефіциту пенсійного фонду. Крім цього, уряд збільшив виділення коштів на санаторно-курортне лікування ветеранів майже до 14 мільйонів гривень та протезування майже на 90 мільйонів гривень. Зауважу, що такий перерозподіл державних соціальних видатків пов'язаний із переходом на систему монетизації субсидій.